Привіт, друзі! Сьогодні ми знову радіємо сніжку. Як кажуть, на нашій вулиці свято. Хоч день і не сонячний, похмурий, але це не заважає радіти життю нам і нашим коням. Кобилки наші веселяться, бігають по сніжку, по м'якому білому килимку. Подивіться, з яким задоволенням вони приймають снігові ванни. Як кажуть, життя вдалося. Яку, видно, насолоду вони отримують від цього процесу. Як їм це подобається. Ну, а ще більше подобається, мабуть, бігати. Їх переповнюють почуття радості. І, мабуть, щастя. Приємно дивитися на цих кобилок, як вони радіють. І в самого настрій покращується. Це молоді, але вже дорослі кобили, які будуть спаровані, коли почнеться парувальний сезон. Зараз вони відпочивають, насолоджуючись життям. Майже весь світовий день вони проводять на прогулянці, на свіжому повітрі в ливадах, багато рухаються. Ну, а це, як відомо, дуже корисно для організму, взагалі всіх тварин, і для коней в тому числі. Покращується обмін речовин, розвиваються усі фізіологічні системи організму. Це гарний моціон. Та й для коней край важливим, як відомо, є не тільки повноцінна годівля, а й рухова активність. Як відомо, рух – це життя. Малюки-лошата також радіють життю, радіють снігу. Теж із задоволенням качаються по сніжку, бігають по ливаді, граються, спілкуються один з одним. Досліджують сніжок, що він із себе представляє. Хлопці ходять в гості до дівчат по сусідству, спілкуються, влаштовують якісь ігри з доганялками. Їм дуже весело. Старші лошата двохрічні, тренмолодняк наш, також грайливо поводяться, бігають, веселяться в ливаді. Така снігова прогулянка їх захоплює, подобається їм дуже. Мабуть, настільки, що вони не захочуть вечором і заходити до стайні. Залишаємо їх насолоджуватися життям, насолоджуватися своїм почуттям радості і захоплення. І прощаємося до завтра.